Мої привітання, друзі. Мене звуть Тетяна, я з Одеси. Майже 30 років я працюю в Одеському порту. Зараз займаю посаду юрисконсульт. В своєму житті я вчилася багато чому, але ніколи не вчилася малювати. Навіть не пробувала та не думала, що в мене щось може вийти. В січні цього року, до свого дня народження на отримані в подарунок кошти, я придбала картину по номерах. Щоб спробувати, що воно таке малювання, чимось себе зайняти і переключити свої похмурі думки на якісь позитивні. Після цього вже не можу зупинитися. Я просто в захваті від процесу, від кольорів, від навколишнього світу, від друзів, від рідних та навіть від себе. Тепер малювання – це моя пристрасть та моє кохання, моє натхнення. Навіть чоловік почав мене ревнувати. Сьогодні я представляю вам свою роботу, в якій я намагалася відобразити ласкаве тепло та світло, що ще існує в цьому світі, незважаючи ні на що. Цю картину я хочу присвятити тим жінкам, які чекають на своїх воїнів, а також тим, хто, на жаль, не дочекався їх живими. Існує такий вислів «Краса врятує світ». Але я вважаю, що це не приказка, а пророцтво. Сьогодні, коли світ втрачає рівновагу, Golden Time допомагає нам об'єднати ту красу, яка є навкруги та всередині кожного з нас. Допомагає висвітлити свої мрії, свою біль, свої почуття. Давайте рятувати цей світ разом. Він чекає на нас. А для мене велика честь бути серед вас, дякувати Богу за таку можливість.